Доброго дня, шановні телеглядачі! Вас вітає інформаційна команда телеканалу «Миколаїв». Як завжди у цій порі ви дивитесь телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Валентина Гурова. І далі до новин. Жителі Миколаєва вшанували пам'ять загиблих у трагедії, що сталося в Одесі 2 травня 2014 року. Вони зібрались у Каштановому сквері, щоб у хвилині мовчання згадати усіх, кого забрала та жахлива подія. В той доленосний день у ході масових заворушень загинуло 48 осіб, 200 постраждали. Більшість загинуло в будинку профспілок під час пожежі. Те, що відбулося в Одесі, стало ключовою ланкою в ланцюзі подій, які зараз тривають на сході України. Напомнити людям і собі, до чого доводить російська пропаганда. Як легко заплутати просту звичайну людину, яка ні з того, ні з чого вдруг у своєму сусіді починає бачити ворога. Минуло 3 роки, але мало хто знає, що насправді відбулося у той день. Тому одеський журналіст Сергій Дібров, який опинився у самій гущі подій, вирішив розповісти громадськості про те, що він бачив. Чоловік розказав, що все почалось о 16:23 з першої смерті. Тому саме у цій годині хвилини мовчання миколаївці згадали усіх загиблих. Есть правда, есть истина, и если ее не знать, если ее замалчивать, если ее искажать, это неправильно. Ни к чему хорошему, повторю еще раз, кроме новых бед, новых смертей и нового горя, такое поведение не приведет. Молчать нельзя и врать тем более нельзя. Мы должны говорить правду. И я, как человек, который эту правду раскапывал 3 года, я обязан людям помочь ее узнать. Сергій Дібров подарував миколаївським бібліотекам збірку «Одеса 2 травня 2014-го. Як це було?» Наталі Крестовської. Книга містить похвилинний аналіз і хронологію подій 2 травня, коментарі експертів та ілюстративний матеріал. Світлана Кльосова, Артем Клименко, телевізійні новини Миколаївщини. У Вітовському районі Миколаївської області земельні перипетії. В селі Грейгово місцевих жителів обманом відібрали ціле пасовище. Детальніше про це у відеосюжеті. Селянам не до свят. В минулому році голова сільської ради подав документи на погодження для оформлення пасовища. За кілька місяців отримав відповідь, у якій йдеться, що землю розміром 25 гектарів розділено на 3 частини і оформлено на пана Яцківа, про якого в селі ніколи і не чули. З грудня селяни писали і до обласної ради, і до адміністрації. Втім, результатів чекають і досі. 15 березня цього року до сільської ради приїздить чоловік, я його перший раз побачив, представився, чи я так зрозумів, що це був Яцьків, і сказав, що у мене вже є земельні ділянки, оформлені є кадастрові номери на цій земельній ділянці, і це має вже власність для особисто селянського господарства. В селі Грейгове нараховується більше сотні голів великої рогатої худоби. А зміна цільового призначення землі, яка завжди була пасовищем, призводить до того, що власники корів мають відводити їх на пасовище за 3,5 кілометри. Все б нічого, але в спеку, розповідають селяни, на худобу дивитись шкода. Це неймовірний кілометраж щодня. Тому мешканці села влаштували вже не перші збори та запросили депутата обласної ради Надію Іванову, аби попросити допомоги. Эти начали в декабре, им не, и пакеты документов, и все-все сделано. Галя, ну ясно сказал, купили. Купили, да. Таке рішення щодо землі обернеться селянам не лише втратою пасовища, а й можливими проблемами із водопостачанням. Він відкритим текстом сказав, а нас 4 вулиці, які за переїздом – це Гамзи, Хребка, 14-та Гвардійська і Залізнична, які водогін йде через його поле тепер. І якщо станеться порив, ми не маємо права туди доступу. І люди залишаються, пів села залишається без води. Нові господарі землі обіцяли місцевим створити робочі місця на малиниках, які будуть замість пасовища. Але селян така перспектива не влаштовує. Велике дуже запитання в мене до Держгеокадастру, чого це вони видали так цю землю і на яких основаннях не спросили думки громади. Хоча у нас було, на сільську раду приходили запити, і сільська рада давала відмову. Запрошена на збори депутат обласної ради Надія Іванова вислухала селян і пообіцяла розібратись в ситуації, залучити фахівців та юристів. У людей отняли пастбище, корова кормилиця.
то, где им предлагается, это нереально и это ненормально. Есть звычаевое право, так называемое, да, и то, что люди как-то не успели, или рада там что-то где-то не успела, не снимает ответственности с тех, на картах все равно посо выше висят, как посо выше. Депутат обласної ради попросила селян дати їй 3 тижні, аби розібратись в проблемі. Тоді повернеться до села і разом із громадою обговорить подальші дії. Валентина Гурова, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. Рятувальники навчали жителів Баштанки, як гасити пожежі. Акція «Запобігти, врятувати, допомогти» відбулась під час ярмарку можливостей, організованої в рамках програми Агентства Сполучених Штатів Америки з міжнародного розвитку. Співробітники головного управління ДСНС розповіли учасникам ярмарку правила пожежної безпеки, познайомились з професією пожежного рятувальника, показали аварійне рятувальне обладнання. Підлітки за бажанням могли приміряти захисний одяг водоборців та піротехнічного розрахунку. Із цікавістю слухали розповідь про характеристики та призначення захисних жилетів. Продемонстрували спеціальну техніку. На даній акції були представлені два пожежних автомобіля на базі АЦ-40-131-137А і КАВ-САРМ. В даній акції також було показано можливості даної техніки. Не менш цікавим було і пояснення, як поводитись з вогнегасником. Рятувальники з гумором розповіли, як користуватись цим засобом пожежогасіння. І, звичайно, що всі бажаючі змогли спробувати себе в ролі пожежного. Тут також відзначились зітлахи. На завершення вогнеборці продемонстрували елемент гасіння пожежі та роздали всім листівки з правилами поводження в небезпечних ситуаціях. Олена Міщенко, телевізійні новини Миколаївщини. І далі до інших подій. Благодійну виставку влаштували в Миколаєві. Організатор – студія балету та розтяжки Юлії Біляєвої. Власне, на світлинах – маленькі танцюристи. Усі зібрані кошти передали на потреби особливих дітей. «Танець душі» – саме так назвали благодійну фотовиставку організатори заходу. В експозиції понад 20 робіт. На кожній – щирі емоції, які намагалися передати через рухи маленькі учасники студії балету та розтяжки. Фотограф Андрій Біляєв розповідає, найважче було працювати з найменшими фотомоделями. Це здебільшого репортажна зйомка. Діти, які старші за віком, позували та дослухалися до порад. Попытаться передать какие-то эмоции этого характера, вот, но при этом, помимо того, чтобы попытаться привнести культуру танца, так сказать, в массы, вот, хотелось еще и как-то кому-то помочь. Ідея провести таку благодійну виставку належала керівнику студії балету та розтяжки Юлії Беляєвій. Батьки маленьких танцюристів фотосесію підтримали. Это было достаточно очень тяжело, как для детей, так и для фотографов. Поэтому работали все, все друг другу помогали. Я надеюсь, что это будет не последняя фотовыставка, и мы будем и далее развивать и помогать реабілітаційному центру «Надежда» вот через такі благотворительні фотовиставки. Серед учасників благодійного заходу – 9-річна Марічка Баранова. Дівчинка займається балетом з 4 років. Тричі на тиждень – заняття у залі. Мені 9 років. Я займаюся балетом, мені це дуже-дуже подобається. Під час фотовиставки кожен з відвідувачів міг долучитися до благодійності. Кошти на потреби особливих дітей збирали до спеціальної скриньки. Як підсумок – 5604 гривні. Сьогодні цю суму передали Державному комплексу соціальної реабілітації дітей-інвалідів. Наталя Приходько, Артем Клименко, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаївському яхт-клубі відбулось урочисте відкриття ювілейного вітрильного сезону. Вже 130 років яхтовий спорт є невід'ємною частиною життя миколаївців. Під музику та пісні жителі міста відкривали новий вітрильний сезон. Особливо святковим день став для миколаївських яхтсменів. Спортсменам бажаю тільки одного, щоб вони ніколи не падали духом, весь час йшли вперед, незважаючи ні на що, до нових і нових перемог. Дуже символічно, як на мене, і дуже красиво, що відкривається саме дитячою регатою. Ви сьогодні бачите, скільки чудових дитячих посмішок, скільки у них сподівань, надій. На відкритті оголосили результати конкурсу дитячих малюнків, присвячених яхтовому спорту та яхт-клубу. Переможців нагородили грамотами. До невеликої експозиції війшли найкращі роботи учасників. Без яхт, без парусов наш город, це був би не город Корабелов. Тобто 130 років
Это уже огромнейшая, великая дата. И мы все время его справляли, все время справляем. Очень много выросло яхтсменов, заслуженных. Заслуженных не только яхтсменов, а заслуженных горожан, которые прошли через яхт-клуб, которые прошли через парусный спорт в нашем городе. Поверхом вище стартувала виставка «Вернісаж картин професійних художників-мариністів» на полотнах, вітрильники, яхтсмени та різноманітні види на річку. Керівництво яхт-клубу запевняє, що це лише початок серії заходів, які заплановані на честь 130-го ювілею. Вікторія Чернявська, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. Миколаїв за здоров'я та довголіття. Саме під таким гаслом стартував 36-й легкоатлетичний пробіг «Миколаївська миля». На відкритті спортивного заходу побували наші журналісти. Дистанція в одну милю, що становить 1609 метрів, не є стандартною для легкої атлетики. Забіг на таку відстань є унікальним для Миколаївщини. Він традиційно відкриває новий спортивний сезон для бігунів. Цель – объединить поколения, младшие, старшие, передача опыта, общения вот, и поиск новых талантов, которые нам за эти годы удалось найти, развить их. Вот, и наши бегуны известны не только на Украине, но и за рубежом. Цьогорічний пробіг відкрили урочистим парадом молодих талановитих спортсменів. Особливими гостями заходу стали бігуни-ветерани Миколаївської милі. Вперше я біжав в 1982 році. А в 83-м году я уже установил рекорд 4 минуты 14 секунд. Ну а сейчас, да, я слежу за Николаевской милью, очень интересно мне. И хочу, чтобы мои рекорды улучшали нынешняя молодежь. У змаганні взяли участь як спортсмени з Миколаївщини, так і представники інших регіонів України. Всього зареєструвалося більше 100 бігунів різного віку. Самі молодші учасники – це 10 років і молодші. Це перший забіг, ну а потім вже йдуть 12-13, 14-15, отак по 2 роки і до 70. За 70 років я бачу, що вже прийшли учасники, яким за 70 років і реєструються. Головним завданням Миколаївської милі є популяризація здорового способу життя. Організатори наголошують, що змагання не є суто професійними. Усі охочі мають можливість долучитися до пробігу та перевірити власні сили. Вікторія Чернявська, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. Тож на цю годину це всі новини. Ми продовжуємо слідкувати за подіями в Миколаєві та всій країні. Залишайтесь з нами та знатимете більше. Бережіть себе та своїх близьких. До побачення.